називаємо Golden Corral. Славна з Disney. Один із самих великих буфетів в США. Ми сьогодні зайдемо. Морські продукти. А там, де ми були, то хорошо. Понравилось? Ну, така столовка, ну іди, звісно, стільки. Чи ти нам так близько снів? Не знаю. Тут багато. Платиш собі копійки, в Європі так не пишуть. Так, це правда, це правда. За $9 можеш їсти скільки влізе. М'ясо, картошки, скільки і сама. Можна їсти тупо м'ясо, яке хочеш, разне. Ілі тупо капусту. Да, воно яка парковка. І це машини. Да. Це для інвалідів. Для толстих. Для тих, хто для, їсть отохом кара, як він називається, постійно. Тому що там їсть в тілешках, вони можуть ходити. Це точно.